Сєвсена стала ясність про потужний вибух, який наполохав все місто. ІФА-тестування вже проводять у Кременчуці на базі центральної районної лікарні. Пасажирам в очікуванні 1 червня. Куди поїдуть потяги? Подробиці зі стін Гадяцького районного суду. В засіданні дивились так звану репетицію слідчих дій з Олександром Крижановським, зафільмовану на приховану відеокамеру. Як заклади профтехосвіти готуються до довгоочікуваної зустрічі зі студентами? Кохання перемагає. У пріоритеті містян – одруження, а не розлучення. Про ці не тільки події екватору робочого тижня, докладніше говоримо далі. Вашій увазі щоденник «Наш час» вітає. Та спершу до події вечора вчорашнього дня. І мова, звісно, про потужний вибух, який неабияк наполохав містян. Як з'ясувалось, потужний гуркіт, який чули мешканці від Крюкова до Молодіжного, стався під час робіт на кар'єрі. Подробиці далі. Найпотужнішу силу вибуху, що стався учора о 18:40, на собі відчули мешканці Крюкова і Раківки. Містяни одразу почали дзвонити до оперативних служб міста. Вчора ввечері на диспетчерську 101 від мешканців міста Кременчука надходили інформаційні звернення про те, що громадяни в різних куточках міста чують звуки, схожі на відлуння вибуху, але разом з тим інформації про пожежі або інші надзвичайні події до диспетчерської 101 не надходили. За повідомленням кременчужан, власників дач у районі села Мала Кахнівка, у деяких будинках повилітали шибки, в декого зі стін попадала штукатурка, а дорога на горішні плавні була в білому тумані. Припущення, що вибух трапився на кар'єрі, підтвердило ось це відео, яке з'явилось у соціальних мережах згодом. За одним із номерів, вказаних на сайті підприємства, працівниця кар'єру, яка, на жаль, не захотіла називати ані посаду, ані ім'я, повідомила, відбулися планові роботи і кількість вибухівки нібито норми не перевищувала. А те, що у людей повилітали шибки, то збитки компенсують після звернення керуючого дачним кооперативом. У прес-службі Кременчуцького відділу поліції повідомили, слідчо-оперативна група перевірила інформацію щодо робіт в Малокохнівському кар'єрі. Нині відкрито кримінальне провадження за статтею 272 – порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. З приводу вчорашнього інциденту, який налякав кременчужан та мешканців району, подія мала місце на одному із кар'єрів. На даний час Кременчуцьким районним відділенням поліції розпочато кримінальне провадження. За фактом проводяться відповідні слідчі дії. Також вчора до поліції району звернулося декілька місцевих мешканців, які повідомили про пошкодження склопакетів. Зараз з даною ситуацією також розбираються слідчі. Ну і до новин з нових – боротьби з поширенням COVID-19. Випередили місто. Доки у Кременчуцькій мерії тільки анонсують початок ІФА-тестувань з 29 травня в лабораторних центрах міста, центральна районна лікарня вже від сьогодні запровадила у себе метод імуноферментного аналізу. Простіше кажучи, тестування на антитіла до коронавірусу. Як і кому його проводитимуть і, врешті, для чого те все потрібно? Про це далі в сюжеті Вікторії Загорулько. 96 ІФА-тестів, придбаних за спонсорські кошти, має на сьогодні центральна районна лікарня. Це небагато в цілому, але цілком достатньо, щоб нарешті запустити процес імуноферментного дослідження. Залежить від кількості пацієнтів. Якщо 15, це, умовно кажучи, на 6 днів роботи. Імуноферментне дослідження потрібне для того, щоб визначити, чи є в крові людини антитіла до коронавірусу. Загалом ІФА-тестуванням можна визначити імуноглобуліни двох типів – М і G. G свідчить про те, що людина вже перехворіла і у неї виробилися антитіла до ковіду, М говорить про гострий процес захворювання. Якщо імуноглобуліни класу М є, значить є вірус у людини, на який виробляються ці імуноглобуліни. Значить ця людина потребує до обстеження і лікування в відповідному стаціонарі. А здатне це ІФА-тестування замінити повністю ПЛР-тестування? Ні, це різні методи. Полімеразна ланцюгова реакція, вона шукає сам вірус, частинки віруса. А імуноферментний аналіз шукає антитіла на вірус. Це різні методи дослідження, вони доповнюють один одного, підтверджують один одного. Це
Взагалі це високочутливий метод і достовірність надзвичайно висока, приблизно до 100%. Зразки на ПЛР дослідження Центральна районна лікарня відправляє до Полтави. А от ІФА-тести від сьогодні вже почала робити у себе. Кому який метод дослідження проводити, тут існують чіткі вказівки. Законодавець чітко прописав, кому робити полімеразну і ланцюгову реакцію, шукати частинки віруса, кому шукати антитіла. Я говорю зараз про ситуацію щодо осіб, які потребують планової госпіталізації. Законодавець прописав, що методом полімеразної ланцюгової реакції обов'язково досліджуються особи з імуносупресією. Це що? Це хворих, в яких є імунодефіцит. І друге питання – це інші групи, імуноферментний аналіз імуноглобуліни М. Нам не дуже багато дано цим документам, які ми зобов'язані виконувати. Тож поки що суто ІФА-дослідження на наявність імуноглобуліну класу М проводять у стінах Центральної районної лікарні. МОЗ прописало цілий перелік тих, кому потрібно проводити ІФА-тестування, то і пацієнти з пневмонією, і контактні особи, і медпрацівники, і навіть працівники Нацполіції та Нацгвардії. Але, зважаючи, що тестів нині не так вже й багато, у Центральній районній лікарні вирішили зупинитися поки що тільки на одній категорії. Це буде для пацієнтів, які будуть шпиталізуватися у відділення Центральної районної лікарні із хронічними хворобами, що загрожують їхньому життю, які потребують корекції, лікування, своє круглодобового спостереження. Це потрібно для того, щоб не допустити хворих на коронавірусну інфекцію у загальні стаціонари, для того, щоб цих хворих скеровувати в спеціальні відділення, визначені для цього. Це насамперед інфекційне відділення лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька для нас, для нашої території, де є буксовані приміщення для лікування таких хворих, або від самоізоляції їх вдома. Сьогодні у стінах райлікарні вже встигли зробити ІФА-тести майже 20 людей. Сам процес розпочинається з маніпуляційної. Тут з 9 до 10.30 ранку проходить забір крові з вени. Медпрацівники стверджують, що все цивільно і без черги. Черг немає. На кожного пацієнта враховано 15 хвилин. Після кожного пацієнта проводиться вологе прибирання з провітрюванням. Дезінфікуються пробірки, стіл, ручки. Після цього ждемо, поки висохне пол, і заходить слідуючий пацієнт. Щоб не було черги, щоб не було скупчення пацієнтів, на першому поверсі регулюється ця черга після температурного скринінгу і згідно направлення сімейного або лікуючого лікаря. Далі біоматеріал потрапляє поверхом вище, де спочатку проходить обробку в центрифузі. Центрифугою ми відбираємо сиворотку, і потім ця сиворотка переноситься вже готова туди. Ну а далі вже в сусідньому кабінеті відбувається безпосередньо лабораторний аналіз на ковід. Отак от виглядить наш апарат. Угу. От, к сожалению, він працює, я не маю права вас туди пускати, це його сугубо лічне. Значить, от ця плашка номер один, яка з реактивами, плашка номер два з кровями, і плашка номер три, там, де непосредственно проводиться аналіз. Там є хитрая маленькая иголочка, которая все делает автоматически. Автоматически набирает кровь, автоматически наливает, автоматически моет. То есть все это производится абсолютно автоматически. Вся работа сначала до конца постановки и выдачи результата 2.10. 2.10 что? 2 години 10 минут? 2 часа 10 минут. Это все дело происходит. А скільки часу потрібно на весь процес, починаючи від забору крові і закінчуючи вердиктом, у райлікарні кажуть. Для нас це нове, але ми стараємося це все робити доволі таки швидко. Поки ми даємо сутки двоє, щоб поки ми вчора, сьогодні, завтра запускаємо цей процес. Тому поки даємо сутки двоє. Будемо старатися, ті, які йдуть к нам на планову госпіталізацію, сьогодні чоловік здав аналіз, вечором отримав результат, завтра його планово госпіталізували в відділення. Собівартість порядка 50 гривень. Це без нашої праці, без дезрощенів, без амортизації обладнання. Тобто це сугубо тільки стоїмость самого тесту. ІФА-тестування в Центральній райлікарні безкоштовне, каже директорка закладу. Що буде, коли перша партія тестів скоро скінчиться, пані Ігнатчук каже.
перспективи такі. Будуть на ринку тести, будуть благодійники, які зможуть нам їх проплачувати. Ніякої затримки не буде. Ми для цього все робимо. А є такі охочі? Ну, я не скажу, що їх там в чергу вишикувалися. Ну, в крайньому випадку, до кого я вчора звернулася, до першої людини, вона мені не відмовила. Сьогодні буду думати, до кого звернутися, другого і третього. Паралельно ми сьогодні оголосили торги. Згідно процедури щодо закону про закупівлі, запустили цю процедуру, тому вже тоді по торгах буде визначено постачальник і цінова політика і так далі. Ну це в часі довго. А скільки ці коштували тести? Ці тести коштували 96 тестів 3050 гривень. Хоч і фатестування тут поки що розраховане переважно на мешканців району, не приховує директорка райлікарні. Та все ж наостанок дає зрозуміти, що і містяни не залишаться тут поза увагою. В общем, благодійник сказав, що тільки поки що мешканців району, да? Так. Пацієнти, мешканці Кременчука також. Будемо вирішувати індивідуально по кожному питанню. Тут в першу чергу ми будемо дивитися на стан здоров'я людини, необхідність її ушпиталення у відділення. Вже аж такого поділу ми на міських, сільських, ну особисто я як лікар, я ніколи людей не ділила і в даній ситуації не буду ділити. Ну є так, як є. Це наш час, ми продовжуємо випуск. На жаль, сумною новиною. Як стало відомо сьогодні, після довготривалої хвороби з життя пішов учасник АТО Авєтіка Купян. Про це було повідомлено у Фейсбуці на сторінці АТО «Майдан Кременчук». Нагадаємо, чоловікові була терміново потрібна коштовна операція, на яку усім миром збирали кошти. Проте хвороба виявилася сильнішою і спритнішою. І таки перемогла 47-річного чоловіка – мужнього захисника України, нагородженого медаллю за оборону Авдіївки. Місце та час поховання представники ГО АТО «Майдан Кременчук» обіцяють повідомити згодом. Ну а редакції телекомпанії «Візит» та газети «Програма Плюс» висловлюють щирі та глибокі співчуття рідним та близьким мужнього бійця Авєтіка Купяна. Поки жива людська пам'ять, герої не вмирають. Ну і так вже співпало сьогодні, що про невмирущу пам'ять, про наших героїв-захисників, що віддали найцінніше своє життя за незалежність української землі, є ще один привід поговорити і привід той, м'яко кажучи, обурливий. Наша знімальна група побувала сьогодні на Свіштовському кладовищі. Саме там, де під синьо-жовтими прапорами вічним сном сплять наші мужні герої. Що побачили і чим обурились далі? Вони мали б бути вічно зеленими і символізувати нашу невмирущу пам'ять. Проте сьогодні вони посохлі і обідрані і символізують виключно нашу безгосподарність і те, м'яко сказано. Більше 200 самшитових кущиків заввишки 40-45 сантиметрів нарахували ми по периметру алеї поховання героїв АТО на Свиштовському кладовищі. 10 вічно зелених за назвою. Пірамідальних туй висотою вже подекуди до 2 метрів – усе це купляли зі шляхетною метою за наші з вами кошти. За кошти платників податків тут працювали люди, висаджували для краси і глибокого змісту, скорботи і шани – ці 200 злишком саджанців. Проте вкотре стикаємося із прикладом того, як людські гроші у нашому місті мільйонами віддають невичерпному зеленому бізнесу, а потім занедбані недешеві рослини буквально за кілька місяців викидають на смітник. І тягнуть із бюджету нові і нові мільйони на озеленення і шляхетні цілі. Людські гроші, тож, не свої власні, і місцина не чиясь особисто. Хто і що тут буде рахувати? Проте кожен такий кущик самшиту вартує не менше 100 гривень, а туї і взагалі від 500 до більш ніж 1000 за штуку. Скільки тисяч тут вже піде на смітник? 30? 40? Проте хіба тільки в одних грошах справа? Повільно всихаючи зелені деревця на такому священному місці, невже нікого не засмутили? Адже тут працювало багато людей, працювало саме на благоустрій території. На шляхетну мету гідно облаштувати останній прихисток наших полеглих за свою рідну Україну героїв. Шкода. Шкода і соромно. Вкотре.
Наскільки ми свідомі, свідчать непоказушно протокольні покладання квітів під фото і відеокамери. А ось такі наші буденні справи. Насамперед. Це наш час, ідемо далі. З дезінфекцією, дотриманням карантинних обмежень, вимог санітарної безпеки, у масках, рукавичках та з нормальною температурою з 1 червня можна буде займатися спортом у нашому місті. Заклади фізичної культури, спортивні зали і фітнес-центри готуються до початку роботи. Серед вимог – суцільна дезінфекція, дистанція, температурний скринінг і кількісні обмеження. Це за наявним рішенням виконкому. Таке постановили вчора. Про що ще говорили – далі. Карантинно-спортивному дозвіллю таки дали зелене світло в мерії. Щоправда, пощастило наразі не всім. Забороняється функціонування басейнів, фітнес-барів, дитячих кімнат, спа-зон та надання послуг масажу. Разом зі звичними санітарними вимогами, як то маски, температурний скринінг та дистанція, не втратить чинності і низка заборон. Заборонити використання багаторазових тканинних рушників, окрім індивідуальних, розміщення в доступі клієнтів рекламних брошур, журналів та інших поліграфічних матеріалів, проведення фізкультурно-оздоровчих та спортивних заходів за участі більше ніж 50 осіб та за присутності глядачів, проведення групових навчально-тренувальних занять для понад 10 осіб та інших групових занять, що передбачають безпосередній фізичний контакт, одночасне використання багатофункціональних тренажерів кількома учасниками навчально-тренувальних занять та видачу багаторазових рушників клієнтам. Аби заклади таки відчинили двері, спершу до фітнес-центрів має прийти комісія. Проєктом рішення встановлюється, що спортивні споруди, спортивні зали мають до 30 травня поточного року вжити всіх необхідних заходів. Але ж головною умовою для відновлення роботи є наявність акту про готовність закладу або спортивної споруди. Телефони, за якими можна припросити до закладу перевіряльників, наразі розміщено на сайті мерії. Окрім спорту, подбали цього дня і про гаряче харчування медиків, які протидіють ковід. Таких на сьогодні поменшало. Перша міська лікарня і лікарня відновного лікування переходять з 1 червня в звичайний режим роботи, але госпіталя наші інфекційні продовжують працювати. Виділити з резервного фонду місцевого бюджету кошти в сумі 95 тисяч 300 гривень управління охорони здоров'я на харчування працівників, зокрема 31 300 для комунального некомерційного медичного підприємства лікарня інтенсивного лікування Кременчуцьке інфекційне відділення і 64 тисячі гривень для комунального некомерційного медичного підприємства Кременчуцька міська дитяча лікарня. Профінансують і харчування вартових карантинних постів та медиків швидкої. 246 тисяч 800 гривень для оплати послуг забезпечення гарячим харчуванням працівників станції екстреної медичної допомоги. Сума залишається той же самий, але між двома суб'єктами перерозподіляється. Зменшується там, де пости, і збільшується на... Ну, ми ще на карантинні пости, в нас ще залишається 161 тисяча 100 в разі необхідності розгортання, щоб ми мали можливість харчувати працівників там. Прийняли до комунальної власності цього дня і 5 квартир, які, так би мовити, відбили у квартирної мафії. Дякую, Валерію Вікторовичу, юридичному управлінню за постійну наполегливу роботу по спрямуванню цих об'єктів житлової нерухомості до комунальної власності. Раніше цього не було, це все, як пишуть на різних інтернет-ресурсах, займалась всім цим квартирна мафія і залишала в себе. Зараз це йде все в громаду. Квартири обіцяють передати медикам з можливістю приватизації за умови, якщо попрацюють в комунальній медицині понад 10 років. Ну і до слова, квартирне питання лягло в основу судового позову про захист честі, гідності та ділової репутації. Наші колеги з Кременчуцької газети повідомляють, спростувати недостовірну інформацію через суд прагне один з відомих нотаріусів міста і вимагає того від самого народного Юрія Шаповалова. Мовляв, нардеп у своєму депутатському зверненні до міністра юстиції України навів факти, які не відповідають дійсності, звинуватив нотаріуса у причетності до шахрайських схем видурювання квартир і тепер, на думку позивача, має все те спростувати, ще й виплатити 10 тисяч гривень моральної шкоди.
Тож, чого варте слово нардепа і чи правдивим воно є, надалі, схоже, дасть відповідь вже Феміда. Поки ж про інше. Відновлення роботи залізничного сполучення очікують з 1 червня. Але, як повідомив міністр інфраструктури Владислав Криклій, деякі потяги можуть виїхати у рейс вже цього тижня, а квитки на них нібито можна придбати від сьогодні. Тож, куди і коли курсуватимуть потяги з Кременчука – дивіться. Міністр інфраструктури Владислав Криклій повідомив, вже від сьогодні у продажу з'являться залізничні квитки. Нині «Укрзалізниця» повідомила про відновлення 5 швидкісних потягів «Інтерсіті» з Києва та 9 потягів далекого сполучення з Києва, Одеси, Дніпра, Лисичанська і Харкова. Вже зараз можна придбати квитки на ці рейси онлайн. Відзавтра з 8 до 16.30 почне працювати каса на Кременчуцькому залізничному вокзалі. Безпосередньо з Кременчука поки що планують запустити 2 потяги. 1 червня 2 потяги Кременчук-Київ і Харків-Одеса. Це тільки з 1-го, а завтра ще нічого? Ні, з завтрашнього дня ні. З завтрашнього дня у нас працює одна каса, але вона працює попередньо на оці 2 потяги. І ще будуть запускати пригородні поїзда. Ну, які іменно пригородні поїзда, це буде відомо не тільки 29-го числа, в п'ятницю. Продаж квитків відкрито на 50% місць у поїздах відповідно до постанови уряду. Ціни на них поки що піднімати не будуть, але влітку квитки все-таки подорожчують. З червня і до 31 серпня їх продаватимуть за підвищеним коефіцієнтом – плюс 7%. Пасажирів допускатимуть до поїздів виключно в захисних масках. Під час посадки до вагону будуть здійснювати температурний скринінг, тож радять на посадку прибувати з урахуванням цього. Провідників забезпечать засобами індивідуального захисту. Санітарну обробку потягів здійснюватимуть перед та після кожного рейсу. Сьогодні у стінах Гадяцького суду сторона захисту продовжила долучення письмових та відеодоказів за епізодом вбивства Олега Бабаєва. Предметом дослідження у засіданні стали відео кременчуцьких та загальнонаціональних ЗМІ, які тоді подавали офіційні відомості та коментарі стосовно вбивства міського голови. Зокрема, міліцейських та прокурорських чинів, а також тодішнього радника міністра МВС Зоряна Шкіряка, який на всю країну голосно порушив принципи презумпції невинуватості стосовно Олександра Мельника та Олександра Крижановського. Як переконує сторона захисту, подібні матеріали яскраво показують, як на слідство впливали ледь не перші особи держави, аби закріпити в думках суспільства одну єдину версію тих подій. Докладніше про аргументацію ми розповімо у подальших випусках, ну а поки про те, що трапилось фактично наприкінці засідання і буквально приголомшило. Мова про перегляд відео з прихованої відеокамери в стінах Полтавського ІТТ від 2014 року, де був знятий уривок спілкування Олександра Крижановського з горезвісними полтавськими слідчими Михайликом та Бендриком. На тому відео, зі слів сторони захисту, фактично відбувається так звана репетиція слідчих дій з Олександром Крижановським, де горе-правоохоронці наполягають на тому, що їм на роль винуватця потрібен лише Олександр Мельник. Це скомпонований, сфабрикований, я б так сказав точніше, запис спілкування, таємного спілкування керівників УБОЗу та УКР Полтавської області в період 3-4 вересня 2014 року з Крижановським в слідчому кабінеті ізолятора тимчасового утримання. Це були незаконні дії, це був злочин. І навіть у такому порізаному вигляді, як цей файл, він є достатнім підтвердженням факту вчинення посадового злочину. Після того, як його психологічно зламали, його почали тренувати, щоб він дав достовірні показання з цих даних, які маються в їх розпорядженні, щодо версії події злочину відносно Бабаєва. Ну, а наостанок вже відверто кажуть, що ми ж з тобою домовились. Ми ж з тобою, у нас що домовленість, щоб була, вона в силі. Ти ж тільки адвокату нічого не кажи, бо якщо щось піде, ми тут таку складну річ замутили, розумієте, що якщо ти щось
почнеш казати, там воно все тоді не вийде, і тоді ти будеш замість Мельника, і буде в тебе все погано. Зараз ми тобі привеземо виконуючого обов'язки прокурора. Ти маєш його запевнити. Ну, тобто твоя розповідь має бути достовірною. Якщо ти його запевниш, він дасть згоду на подальші дії. Після цього почнуться офіційні слідчі дії, на яких ти повинен підтвердити все те, що ми тут з тобою обговорили, про що ми домовилися. Більше того, прямим текстом кажуть, що ти ж дивись, буде у тебе зустріч обличчям до обличчя з Мельником. Ти ж маєш триматись. Це документований злочин працівників правоохоронних органів, який ми в суду пояснили, він показує дійсне джерело тих відомостей, які були в подальшому запхнуті в обвинувальний акт і використані вже в суді, начебто як версія подій, яка була отримана з показань Крижановського та Пасічного. Це основне в цій справі щодо яким чином з'явилась версія спочатку вбивства Бабаєва, а потім вбивства судді Лободенка. Це не має жодного відношення до закону, до розслідування, там, до процесуального кодексу, взагалі ніякого. Це наш час, ідемо далі. Усі інфекції рано чи пізно, на щастя, проходять. А ось професія – то вже назавжди. Карантин карантином, але без навчально-виробничої практики виховати та вивчити гарного спеціаліста – просто неможливо, визнають нам сьогодні викладачі Вищого професійного училища номер 7. Як відомо, з 1 червня Міністерство освіти і науки України таки дозволило закладам профосвіти вийти на практичні заняття. Звісно, із дотриманням певних санітарних норм і правил. Як готуються до зустрічі зі студентами? Про здобуття освіти в умовах пандемії коронавірусу розповість Альона Євко. Порожні майстерні, у яких просто не бувала тиша. Адже зазвичай цей період для вихованців Вищого професійного училища номер 7 є найнасиченішим. Саме час готуватись до іспитів. Карантин, як відомо, вніс свої корективи і у процес здобуття освіти. Усі 2 місяці зварники, будівельники, верстатники тощо опановували ще й IT-технології, бо того вимагало дистанційне навчання. Ну а ось вже з наступного понеділка у Києві врешті дозволили таким студентам стати до верстатів. За погодженням з Департаментом освіти Полтавської обласної державної адміністрації ми розробили, таким чином будемо працювати. Менші курси, тобто ті, які перший, там, другий курс, не випускні, краще сказати, курси, ми їх залишаємо на дистанційному режимі. Учні, які будуть випускатися, тобто третій курс наші, п'ятий курс молодші спеціалісти, діти, які навчаються на базі повної загальної середньої освіти 11 класів, тобто ці всі з 1 червня виходять сюди в училище. Тож, із 820 студентів до стін рідного навчального закладу цього навчального року ще повернуться 227. Зустріти їх готуються як ніколи. Обіцяють і температурний скринінг, і обробку інструментів, і навіть робоче місце на свіжому повітрі. Для прикладу я демонструю група Z117. Це зварники. Перша зміна – 8.00, 10.30. І ми 8 дітей по прізвищі. Хто буде приходити на 8 годину в училище. Вони приходять, якщо це погода дозволяє, то стіл буде винесений на центральний вхід, на столі буде знаходитися засіб для дезінфекції, сухе полотенце паперове, і скринінг. Хочу ще відмітити, не всі групи будуть приходити на 8 годину. Оця групка приходить зварників на 8, наступна групка верстатників 8.10, тобто 10 хвилин для того, щоб вони не пересікалися. І також ми їх будемо виводити з навчального закладу. Поруч туалет. Обов'язковому порядку там є гаряча вода, мило, знову електрополотенце, паперове полотенце, знову вони помили руки, і майстер виробничого навчання їх зустрів і всіх провів у навчально-виробничій майстерні. Відпрацювали вони 2,5 години, організовано їх вивели з навчального закладу. Для зустрічі дітей, тобто проводимо
всі підготовчі операції по забезпеченню матеріалами, дезінфікуючими засоби. Чутно. Вони будуть за панелями, тобто через одну вони будуть стояти, діти, тобто десь буде 1,5 метра дистанція, ну, як повинно бути між ними. Вже директор училища у продовження визнає, у їхніх колах навіть були такі собі побоювання стосовно цьогорічного випуску кадрів. Адже вони готують спеціалістів, у яких професія, як то кажуть, у руках. І без практики, зрозуміло, нікуди. Ми взагалі хвилювалися, що ми будемо з ними робити, бо ну, маленька була профанація у присвоєнні цих розрядів. Вони значну частину часу пробули вдома. Ну, як могли... Ми там з ними працювали як? Ми давали їм завдання на обробітку деталі. Ну, хто мав, якщо це верстатник, хтось десь то має ці верстати. Вони писали технологічні процеси на обробку тих деталей. Тепер вони, прийшовши сюди, матимуть змогу ту деталь, яку він розробив поза технологічним процесом, виготовити в навчально-виробничих майстерні. Ми зможемо їм дати пробну кваліфікаційну роботу, подивитися, наскільки ми їх підготовили на той чи інший розряд. Ну, і ще, що важливо, ми бачитимо дітей, коли вони будуть складати державний кваліфікаційний екзамен, тобто випускний. Звичайні такі там будова верстата, там основні там види фрез, це можна дистанційно, а вже як фрезерування поверхонь, нарізання шестерні, ми можемо нарізати зуби. За студентами все скучилось вже, так? Так, нарізати зуби, зробити, ну це вже на пальцях не покажеш, це треба показувати на верстаті, як це робиться. Ось діти фрезерували, група. ВПУ-7, УВ-1, група 21, 2014 рік. Засумували за студентами і викладачі. Принаймні, до станків їх вже теж так і тягне. Ручки поміняємо, ножі міняємо на фрезах, затачуємо фрези, щоб вони були готові для того, щоб можна було працювати. Викладачів, ви відправили там за свій рахунок? Ні, викладачів за свій рахунок ми не відправляли, ми нікого не відправляли за свій рахунок, у нас не було таких. До речі, пан Несен зазначає, карантинний час використали і аби навести лад у стінах та біля закладу. Зокрема, відремонтували туалети, облаштували пандуси тощо. Тепер же попереду справи ще важливіші – практика, екзаменація та врешті випуск нових кадрів. До речі, 25 червня у міському палаці культури планували провести урочисте вручення дипломів. Але плани ті через карантин довелось скасувати. Визнають насамкінець у стінах ВПУ. Ну і кохання таки перемагає. Одружень майже у 5 разів більше, ніж розлучень. За підрахунками Кременчуцького міського відділу ДРАЦУ Північно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, від початку карантину у Кременчуці побралися 85 пар. А ось розірвати стосунки вирішили лише 17. Дякуємо всім, хто віднісся з порозумінням під час карантину. Всі приходили наречені тільки вдвох. Якщо були гості, вони чекали за межами. Все дуже спокійно проходило. Можливо, так і співпало, що якраз був і піст. Реєстрації шлюбу якраз на цей період небагато. Ну, зареєстрували ми 85, враховуючи з 13 березня по сьогоднішній день. Власне, на весільний рушник змогли стати молодята, які відповідні заяви подали ще до початку карантину. Як визнає Валентина Борщ, попри запроваджені обмеження, у цих стінах роботи вистачало. Працювали як з електронними запитами, так і з реєстрацією народження та смерті. На жаль, ця статистика залишається невтішною. З 13 березня по сьогодні маємо 267 новонароджених і 637 померлих. Вже з 12 травня Кременчуцький міський відділ ДРАЦУ Північно-Східного міжрегіонального управління поновив прийом громадян з усіх питань. Життя не зупиняється. До 12 травня ми були закриті, і подання заяви йшло в режимі онлайн через веб-портал «Звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану». На сьогодні двері відчинені, але приймаємо з усіма обмежувальними заходами. Фахівці зустрічають людей на вході. На столах антисептики і одноразові рукавички.
Звичайно, в першу чергу ми звертаємо увагу на громадян, якщо хтось підійшов без масочки, ми прохаємо її одягти, але таких випадків дуже були рідкісні. Взагалі люди підходять з порозумінням. Для зручності до входу перемістили і термінал для оплати послуг. Це державне мито, це витяги з державних реєстрів, сплачуються кошти, є термінал. І от, маючи банківську карточку, люди тут відразу і проводять сплату. Запровадили і окремий журнал попереднього запису. Аби уникнути скупчення людей, кременчужан прохають планувати візит до установи заздалегідь. Громадяни можуть зателефонувати до нас на нашу гарячу лінію, це 3-31-60, і записатися з того чи іншого питання на зручний їм час і день. З важливою місією до закладу сьогодні поспішають Кирило та Ілона. 9 травня вони стали батьками і вже обрали ім'я для сина. Іван. Довго визначалися з іменем? Так. Приїхали так зареєструвати. Свідчення про народження, тому що потрібно в течение місяця все одно це робити. Власне, у Кременчуці віднедавна з'явилася і комплексна послуга «Є-малятко». Мета – зекономити батькам час на ходіння установами. Документи приймаються на реєстрацію народження в приміщенню Центру надання адміністративних послуг міста Кременчука. Документи передаються через електронну програму до нас, ми їх обробляємо. Після реєстрації нашого свідоцтва дані йдуть на управління праці та соціального захисту населення, де вже нараховується допомога при народженні дитини. Щоденно не менше 7, а то й 10 заявок ми обробляємо. Базовою реєстрацією в цьому комплексі є державна реєстрація народження. А потім вже громадяни замовляють ті послуги, які вони хочуть отримати. Це і унікальний номер в демографічному реєстрі, це і ідентифікаційний код, це і допомога при народженні. Це все приймається через центри надання адміністративних послуг, але ми готові і в нас уже розпочинати за бажанням приймати. Нагадують молодятам і про шлюб за добу. Вже ось розпочинаючи з 12 травня, 4 шлюби в рамках шлюбу за добу вже ми зареєстрували. Є у нас і на завтра заявка, і на післязавтра опрацьовується, і все пішло у звичайному режимі. Та певне найбільше у цих стінах сподіваються, що вже невдовзі ошатна зала в рамках урочистої церемонії зможе знову зустрічати не тільки молодят, а й їхніх гостей. Такою була крапка сьогоднішнього випуску. Зичу вам міцного здоров'я, родинного тепла і, звісно, щастя у нашому місті. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Дощі та грози накриють східні, південні та центральні області України. У решті регіонів вдень очікуються сильні дощі, вночі – без опадів. 28 травня на заході країни у Львові спостерігатимемо суцільну хмарність. Протягом дня дощитиме. Термометри зафіксують від 8 до 17 градусів тепла. За будь-якої погоди смакуйте натуральну продукцію торгової марки «Зарог». Молоко, сметану, йогурт, сир та масло. Спробуйте та відчуйте користь справжнього смаку, адже вся продукція виготовлена з молока власних ферм. «Зарог» – для тих, хто цінує якість. І про метеоумови на півночі країни. У Києві ранок і день буде похмурим і вітряним. Йтиме дощ, ближче до вечора опади посиляться. У столиці на термометрах від плюс 9 до плюс 18 градусів. Далі про погоду на півдні країни. В Одесі від ранку небо заполонять дощові хмари. Можлива гроза. Термометри зафіксують від 10 до 20 градусів з позначкою «плюс». Чиста вода – один з найважливіших факторів нашого здоров'я. А де брати чисту воду, запитайте у експертів магазину «Акваторія». Вибирайте фільтр правильно. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Магазин «Акваторія». Чиста вода для кожної сім'ї. І про синоптичні реалії на сході країни. У Харкові сильний ранковий дощ вдень ослабне, але накрапатиме аж до вечора. Термометри зафіксують від 11 до 23 градусів тепла.
У центрі країни, а саме у Полтаві, очікуємо на значні опади у вигляді дощу. Можлива гроза. Вітер рвучкий східного напрямку. На стовпчиках термометрів побачимо від 9 до 20 градусів з позначкою «плюс». Скуштуйте цукерки Тузя від торгової марки «Лукас». Це не лише бездоганний смак, а ще й добра справа. Адже компанія «Лукас» відраховує кожні 10 копійок з продажу 1 кілограма цукерок Тузя на допомогу безпритульним тваринам. Купуй цукерки Тузя та допомагай разом з «Лукас». І про синоптичну картину на 28 травня у Кременчуці. У нашому місті протягом усього дня переважатиме суцільна хмарність. Сильний дощ, що розпочнеться вранці, ослабне лише ближче до вечора. У ранковий час на стовпчиках термометрів 12 градусів тепла. Вдень температура повітря сягне плюс 19 градусів. Синоптики попереджають про посилення східного вітру до 7 метрів за секунду. У темний час доби погода залишатиметься похмурою, але хмар дещо поменшає. Стовпчики термометрів зупиняться на позначці плюс 18 градусів.